Доброго дня. З вами Миколаїв. Сьогодні 10 березня 2023 року. Вирішили ми висадити гранат. Купували ми гранат одної доброї людини. До речі, мабуть, вона склеїть відео, виставить. Ми, як завжди, поїхали посаджанця, попали на екскурсію. Там у нього багато чого цікавого. І от ми у нього купили ось такий гранат. Висотою більше метра він саджанець такий. Ой, за браком місця нам все хочеться щось мати, щось садить. За браком місця висадим. Держав я його в відрі. Але вже куди його держати, якщо він вже вон зелені бруньки вже повипускав. Посадимо його отут між двома фундуками. Ой, тут ми у нас прикопані саджанці фундука, які не реалізовані або не висаджені, садимо їх уже де попало. Хто хоче, купує. Але відео про гранат. Родять в людей гранати. Ми своїми кущиками мучилися вже скільки років, у нас не виходить. Це поїхали до людей, в яких дійсно ростуть кущі гранату, дійсно є плоди. І нічого там страшного, кажуть, посадив та й росте. Ну, головне ясно, що вкривати, але у нас такі зими, як у нас в цьому році, то його можна було і не вкривати. У нас там є щось, ось тут недалеко. Домашні, які ми мучаємо вже років 7. Ну він вимерзав все. Ось він теж починає пускати бруньки. Ну це я його вкривав тут. Але є там кущик такий самий, я його не вкривав. Він всю зиму простояв і нічого з ним не сталося. В общем, так, садимо гранат. Ось у нас такий саджанець гранату. Це, я так зрозумів, був маточний корінь. Там пеньок ще видно. Зараз ми його обтрусимо, обмиємо і будемо саджати. Взяли ми, купили один саджанець. Вон там видно, ось кидає поросль. Буде у нас це як маточний кущ по розмноженню, якщо у нас все вдасться. Він покидав молоді паростки. Ми його заглибимо трошки. В общем, купили ми один саджанець. А вийшло у нас їх ось два таких. Це були як відводки коло нього. І один ось такий невеличкий. Вийшло чотири. Різних, але саджаємо. До речі, у цієї людини купували ми гранат. Також ми купили саджанці інжиру. Перед цим то великі, такі невеличкі саджанці. Не знаємо сорт. Ну, факт тому, що він сам сорт не знає, але в нього вони гарно родять. Він їх розмножує. Ми це бачили. Тож купили
в надії, що і в нас вродить. В цьому році бур'яни, звісно, буяють. У нас дощі, дощі, тощі. Ну, нічого. Прийде час, на городі чисто, все чистенько, все красиво. І нагла морда Філімона. Все, до побачення. Все буде добре. Перемога за нами. Чекаємо. Де вона від нас надінеться? Слава Україні!